Добрий вечір. В ефірі новини в студії Ірина Науменко, сурдопереклад Руслана Вихійського. Спочатку коротко про головне. Саморобні попереджувальні таблички встановили місцеві жителі на перехресті у Кропивницькому, бо немає дорожніх знаків. До Дня міста в Кропивницькому створили композицію «Квіткова фортеця», висадили понад 2500 чорнобривців. Спортзал для пенсіонерів створили в Новоукраїнці, відвідують його майже 20 пенсіонерів. Далі про ці та інші новини докладніше. Саморобні попереджувальні таблички встановили місцеві жителі на перехресті в Кропивницькому. Написи «Водій», «Перешкода справа» та «Рівнозначне перехрестя» прикріпили на стовпі. Про це Суспільному повідомила водійка, місцева жителька Олена Мазуренко. Каже, дорожніх знаків на перехресті немає, тому вирішили зробити попереджувальні таблички. Коли встановлять знаки, Суспільному розповів поліцейський Ярослав Онищенко. Ось такий саморобний напис на перехресті вулиць Кропивницького та провулку Лісовий. Тримається він на клейкій стрічці. Вище на стовпі прикріпили металевим дротом табличку, яка повідомляє водіїв про перешкоду справа. Знаки встановили місцеві водії, каже водійка Олена Мазуренко. Водителі ігнорують правила. Водії ігнорують правила і виїхати тут неможливо. Тут обмежена видимість. Якщо спускатись зверху, то з правої сторони видимість 30 метрів. Щоб побачити, то потрібно виїхати на перехрестя. А якщо машина несеться на швидкості більше 80, то виїхати неможливо. Це аварійна ділянка. Місцева жителька Валентина Коптуненко говорить, переходити дорогу тут боїться. Стою по 10 хвилин, не можу перейти, тому що я стара. Стою по 10 хвилин, не можу перейти, тому що я стара. Тут два таксисти зіткнулись. Тут же хлопці в'їхали в автомобіль, їхали на скутері. Ні один водій не гальмує на цьому перехресті. За словами інспектора відділу безпеки дорожнього руху Ярослава Онищенка, до патрульної поліції звернень щодо встановлення розмітки на цій ділянці дороги не надходило. Ремонт вулиці проводиться в декілька етапів. Це проведення основних будівельних робот, асфальтування, а потім вже облаштування проїзної частини технічними засобами організації дорожнього руху, що буде включати в себе встановлення відповідних дорожніх знаків та відповідної дорожньої розмітки. У разі відсутності дорожньої розмітки та дорожніх знаків ми користуємося правилом проїзду перехрестя, правилом дорожнього руху. За встановлення знаків відповідає підрядник, який виконує капітальний ремонт дороги, говорить Ярослав Онищенко. Керівник підрядної організації ситуацію прокоментував так. Зараз вже дорогу закінчуємо і установимо знаки на днях. Як ми можемо, не здавши дорогу, встановити знаки? Спочатку дорогу асфальтують, тоді знаки встановлюють. Ми встановили попереджувальні знаки про обмеження швидкості руху транспорту – 30 км на годину та про ремонт дороги. А те, що вони всі їдуть, то ми нічого не можемо зробити. Хіба поліцейського поставити сюди, щоб контролював рух? До кінця тижня ми встановимо знаки і почнемо розмітку тут робити. Каже, поки не встановлять попереджувальні знаки, саморобні знаки не прибиратимуть. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Понад 40 мільйонів гривень повернуть до державного бюджету з рахунків розпорядників грошей Кіровоградської області. Це частина грошей субвенції, які за розпорядження Кабміну номер 500 надійшли з державного бюджету на соціально-економічний розвиток територій. Про це розповів Суспільному директор обласного департаменту фінансів Сергій Шеремет. За його словами, цьогоріч сума субвенції для Кіровоградської області – 181 мільйон гривень. Ці гроші виділили для фінансування понад 82 об'єктів в містах, громадах та районах області. На сьогодні ми маємо таку ситуацію, при якій уже 10 вересня дорученням Міністерства фінансів через систему органів державного казначейства були призупинені видатки, саме які були профінансовані у вересні місяці. Тобто 3 вересня сума на сьогодні державним казначейством відкликається до державного бюджету з мотивацією відповідною, що будуть внесені відповідні зміни до помісячного розпису. Тому сьогодні саме сума, яка була профінансована 3 вересня, вона повертається до державного бюджету за цим дорученням. І відповідне фінансування призупинене до окремих, напевно, управлінських рішень саме на державному рівні. У місті Новоукраїнка за рахунок субвенції соціально-економічного розвитку запланували будівництво очисних споруд. Про це розповів Суспільному голова громади Олександр Корінний. Вартість проєкту – 2 мільйони гривень.
залучили ці 2 мільйони, провели тендерні процедури, завершились тендерні процедури, ми підписали договір і підрядники приступили до виконання робіт. Але, на жаль, також отримали ці листи щастя, коли перший транш 450 тисяч нас зараз просять повернути. Як на мене, ця ситуація не є припустимою в нормальній демократичній державі, тому що підстав жодних для повернення немає. Але ж ми розуміємо, що якщо перші 450 заберуть, то стоїть питання, а чи будуть взагалі ці 2 мільйони? Листи від казначейської служби місцеві громади почали отримувати з початку вересня. Гроші доручило забрати Міністерство фінансів України. Бюджетний комітет, комісії нові, які сформувались, переглянуть ряд об'єктів, і після цього перегляду, який має бути завершений от на цьому тижні, ті об'єкти, які стосуються садочків, утеплень, підготовки до зими і так далі, абсолютно всі будуть профінансовані. Там питання не в невистачанні грошей, там питання в тому, що навіть раніше виділені кошти ще досі не використані. Субвенція – це гроші місцевому бюджету з державного, які виділяються на конкретно визначені цілі. У Кропивницькому на фортечних валах до Дня міста створили композицію «Квіткова фортеця». Висаджували квіти працівники міського комунального підприємства «Благоустрій». Ось такий вигляд має композиція. Складається вона з двох частин. З одного боку з квітів виклали фортецю, що має форму зірки. З іншого число 265, саме стільки років виповнюється Кропивницькому цьогоріч. За словами начальника підприємства «Благоустрій» Віктора Луценка, тут висадили 2778 чорнобривців. Квіти для цієї інсталяції фактично вирощувались з травня, червня місяця цього року. Тут ми бачимо чорнобривці, але двох видів: чорнобривець Discovery та звичайний оранж. Сама робота по повному облаштуванню даних інсталяцій квіткових тривала 3 дні. Багато залежить від погодних умов, але ми сподіваємося, що при належному догляді вони мають простояти біля місяця. Ангеліна Закохайло каже, біля фортечних валів проходить щодня, ділиться своїми враженнями про квіткову композицію. Це мило та цікаво. Я тільки не можу зрозуміти, чому такої форми дивної. Ну а взагалі мило. Я йду, завжди посміхаюсь. Мені подобається, що 265 років, що це День міста. І хто забув, то їм нагадають. Хто забув, обов'язково їм про це напомнять. За словами працівниці прес-служби міської ради Інни Приймак, на створення квіткової композиції витратили 15 тисяч гривень. Гроші дав міський голова Андрій Райкович. День міста в Кропивницькому визначатимуть цієї суботи. У Кропивницькому 392 людини підписали універсал гуманного ставлення до тварин. Про це Суспільному повідомила представниця громадської організації «Щасливий пес» Тетяна Кучерява. Напередодні в обласному центрі відбувся всеукраїнський марш за права тварин. Які вимоги були в учасників маршу, розповість Ольга Склярук. Це учасники акції збираються на марш за права тварин. Олена Коверга розповідає, чому прийшла. Я хочу донести до суспільства, що експлуатувати тварин – це не гарно в нашому 21 столітті. Є дуже багато синтетичних матеріалів. Розваги за шляхом експлуатації тварин – це теж неприпустимо. Є дуже багато інформаційних каналів. Тобто, якщо мати хоче своїй дитині показати якусь живу тваринку, не треба вести її до контактного зоопарку, де тварини утримуються у несприйнятних умовах. Організатори акції роздають наліпки та плакати з вимогами учасників маршу. Анастасія Сидорова взяла із собою песика Мію, породи той тер'єр. Основна вимога маршу – це гуманність, це добре відношення до тварин. Тварини – це не інструмент для заробітку грошей. Тут я тому що підтримую вимоги маршу. Я хочу, щоб в Україні змінилося відношення до тварин. І я за гуманність насамперед. Оксана Данілова привела на марш коня фрегата. Суспільному розповіла, що врятувала його від смерті. Це проти жорстокого обращення з животними. Я проти жорстокого ставлення до тварин, тестування і всього іншого. Я дуже багато стикалася із таким, бачила, рятувала тварин, забирала. А сьогодні я прийшла із конем фрегатом, тому що у свій час я теж його забрала. Його збиралися здати на бойню. Люди порозважалися, і він їм став не потрібен. Вони його не годували, він був у жахливому стані. Від вулиці Ушакова учасники маршу пройшли вулицею Велика Перспективна. Я прийшов зі своєю собакою, ми її забрали з вулиці. Хочемо підтримати цей рух, щоб люди були більш гуманні, підтримували бездомних тварин і відносились до них дуже добре, допомагали їм, не були байдужими. Вздовж вулиці на марш дивляться перехожі.
Ми підтримуємо всіх. Ми також любимо дуже тваринок. У нас вдома є свої тваринки, ми їх дуже любимо. Так що ми підтримуємо цю ходу. На площі Героїв Майдану усі охочі підписують універсал гуманного ставлення до тварин. Його вимоги озвучує організаторка маршу, представниця громадської організації «Щасливий пес» Тетяна Кучерява. Заборона використання тварин у цирках і дельфінаріях, заборона хутрових ферм та притравочних станцій, заборона контактних зоопарків та експлуатації тварин для жебракування і фотопослуг, відмова від використання живих тварин для тестування косметики і парфумерії, розвиток реабілітації тварин у центрів і центрів утримання тварин, що постраждали внаслідок людської діяльності, створення зоополіції, заборона евтаназії. За словами Тетяни Кучерявої, усі підписи передадуть в Київ організаторам маршу і використають під час розгляду законопроєктів щодо захисту тварин. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Організатори всеукраїнського маршу – гуманістичний рух «UAnimals», що бореться за права тварин. За словами речниці обласної поліції Віталіни Бевзенко, у Кропивницькому участь у марші взяли сотня людей. Спортзал для пенсіонерів створили у місті Новоукраїнка. Приміщення у соціальному центрі відремонтували, обладнали тренажерами та інвентарем, розповіла Суспільному співініціаторка проєкту Людмила Остапляк. На це витратили 32 тисячі гривень з міського бюджету. Цей проєкт став одним із переможців конкурсу проєктів «Влада і громада разом». Відвідують спортзал майже два десятки пенсіонерів. На тренування жіночої групи побувала наша знімальна група. Спочатку розминка. Раз і два. Потім лікувальна фізкультура. Так, щодня тренуються у спортивній залі жіночої групи. Людмилі Воротнюк, 76 років, каже, відчуває результати тренувань. Я руки підняти угору не могла. Вони в мене через скуті були. Потім ще в мене була травма хребта, в мене були здвинуті позвонки. Зараз я трошки розробляюся, ось на цю доску піду, то я думаю, геть буду вже потім юна. Про свої заняття спортом відвідувачки розповідають так. Пішла на пенсію. На пенсії займалася вдома господарством, але я бачу, що здоров'я в мене підкачує і треба чимось займатися. Пішла на пенсію. Дітей нема, діти пороз'їжджалися. Сама вдома. Тут мотивація спілкування. Спілкування. Наче ти так утром встаєш і не хочеш йти, заставляєш себе йти. А тоді йдеш і так хорошо, на повітря, все, приходиш, тут дівчата і починаєш. І кажеш, о, хорошо, що пішла. Співініціаторка створення спортзали каже, чоловіки тут займаються в інший час. Вони на тренажерах, вони нас, може так, знаєте, хочуть, вони понакачуються, тоді будуть із нами. Розповідає, як облаштовували залу для занять. Нам треба було оці тренажерні ці предмети, шведська стінка, доска Євмінова, ну, каремати. Як ви бачите, що тут молодь такого поважного віку. Нас ніхто не допустить, поки ми не пройдемо медсестру. Кожного дня у нас міряється давлення. Якщо в людини чуть-чуть піднявся тиск, місцеве це є медсестра, чи таблеточку, чи чайок. Є людей з суглобах проблеми, є з серцем. І з нами наш реабілітолог займається і показує, як це правильно робити. Тренування триває 20 хвилин. Після тренування заходять до кімнати відпочинку. Так починається сеанс ароматерапії. У нас є аромалампа. Ми туди наливаємо масла під гарну музику. Відпочили. Все, всі відпочили хорошо і зразу ж п'ємо фіточай. Я декілька разів була в санаторіях, і там є ароматерапія, є релакс. І вони як розказали, що є таке і в них, на оцих процедурах, я була шокована. Ну, представте, отако сидиш, розслабляєшся, забуваєш за все, що було хороше, один позитив тільки береш. Я з них беру зараз приклад. Я радий, що вони активні, я радий, що є можливість якось щось підказати, допомогти, там, щось організувати. Мені це дуже подобається, тому що саме в Україні на сьогоднішній день дефіцит уваги, ну, я не скажу словом похилого віку, бо ну, вік – це те, що в мене в голові, дефіцит уваги до людей, які на пенсії. Пішов на пенсію, де вас писали. Заняття для відвідувачів безкоштовні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
8 медалей здобули спортсмени з Кіровоградської області на третьому турі чемпіонату України з велогонок на шосе та всеукраїнському турнірі пам'яті заслуженого тренера України Сергія Симоненка. Він помер 1996 року. Сергію Симоненку було 48 років. Він виховав срібного призера Олімпійських ігор, триразового чемпіона світу Олександра Симоненка. Велогонщики змагалися у Кропивницькому 3 дні. За підрахунками судді велогонки Юрія Симоненка, учасниками змагань стали понад 170 спортсменів з 11 областей. Більше Олександр Сметанко розповість. Змагалися спортсмени на проспекті Винниченка. Для безпеки учасників рух автомобілів тут перекрили. Це вже 24-й турнір, проводиться постійно у нас восени. Це у нас ітоговий чемпіонат України, це третій тур, і за ним буде визначатися за сумою переможця. Це гонка на час з вибуванням серед дівчат. На кожному колі сходить одна дівчина з найгіршим результатом. Так, учасниці чемпіонату їздять по колу, його протяжність – кілометр. У гонці перемагає харків'янка Софія Трубчанінова. Другою фінішує Катерина Воротіленко з Кропивницького. Програла фініш, тому що було дуже важко, трошки не хватило. Друга стала, прийшлось дуже напрацюватись. Виграла друге місце завдяки тренуванням. Це парна гонка. Тут у дівчат перше місце посідає спарений дует – хмельничанка Діана Ситник та Софія Трубчанінова з Харкова. Організатором, тому що знаємо, що на ту хвилину завжди приходять нам на поміч. Ми слухаємо одне одного і тримаємо під час гонки. У юнаків дует з Кропивницького Володимир Микитюк та Євген Тесцов посіли друге місце у парній гонці і перше за результатами трьох турів чемпіонату України. Першими стали Юрченко Гліб, команда Київської області, Некипілов Олексій та Матвій Ушаков. Телегін Максим, Полтавська область, Федорчук Максим та Говорун Богдан. На першому етапі ми виграли з великим відривом від другого місця, а на другому етапі ми вибрали лише одну секунду у другого. Нагородження проводить срібний призер Олімпійських ігор, трьохкратний чемпіон світу Олександр Симоненко, заслужений майстер спорту. Переграли лише 2 секунди першому місці. За підсумками трьох етапів ми стали переможцями в цьому виді гонки. На велозмаганнях у Кропивницькому їх учасники розіграли 18 комплектів нагород. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. На цю годину у мене все. Побачимось в наступному ефірі. На все добре. Вітаю! Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. В ефірі Суспільного прогноз погоди на 17 вересня. За словами синоптиків, на нас чекає мінлива хмарність. Опади не передбачаються. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 8 до 10 градусів, вдень від 20 до 22 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме 8-9 градусів, а вдень від 20 до 21 градусів. Градуса із позначкою «плюс». Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.